Мешканка Білопільського району знайшла у лісосмузі предмет, схожий на снаряд. Піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій його вилучили, вивезли у спеціально відведене для цього місце і знищили. За словами рятувальників, у випадку неправильного поводження із застарілим боєприпасом наслідки могли бути дуже серйозними. Даний вибухонебезпечний предмет виявився реактивним снарядом часів Другої світової війни РС-М-13, так званої бойової машини «Катюші». Радіус розльоту осколків якого сягають до 1000 метрів. Рятувальники просять усіх, хто знайде підозрілий предмет, не наражати себе та оточуючих на небезпеку. Про знахідку слід відразу повідомити місцеві органи влади або безпосередньо службу порятунку за номером 101.